Добрий вечір. Вечірній прайм-тайм на АТР. Розмовні студії. Продовжуємо. Це перший наш тиждень. Ці студії назва програми з цих 5 літер, які тепер мають запам'ятовувати в Україні Бугунь. Бугунь. Я вже запам'ятала Бугунь. Це сьогодні. Не смійтеся, що я знову вчетверте з вами цього тижня, а зі мною Наталка Якимович. Так. І сьогодні в нас гість, прекрасний гість, Анастасія Красносільська. Вона представляє Центр протидії корупції. Доброго вечора. Ми вас призначаємо відповідати і як за спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, так і за НАБУ, які поки по ефірах, принаймні на такі канали, як наші, поки не ходять. І тому ви ми сьогодні знаємо, одна за всіх. Ви знаєте, за НАБУ відповідати буде приємно. Ага. Ну, я так розумію, ви... Так, цілком. Справді? Да. А чому? Ну, тому що зараз ми принаймні задоволені результатами роботи Національного антикорупційного бюро. Справа Насірова, за якою ми з захватом усі стежимо, демонструє нам те найважливіше, чого ми прагнули, коли створювали НАБУ, що НАБУ є незалежним. Справа Насірова, вона для України знакова тим, що це, власне, перший випадок притягнення до відповідальності посадовця такого рівня, випадок, який не можна назвати політичним переслідуванням, який справді є результатом незалежного розслідування, але побачимо, як правосуддя справиться з таким випадком. Тим не менше, все одно багато критики в сторону НАБУ, навіть стосовно цієї справи, з приводу затримання, що треба було робити це в суботу вранці, а не в п'ятницю ввечері, що були певні процесуальні порушення. Ну, власне, були також побоювання, що Насіров захоче втекти просто із країни, і той факт, наскільки йому раптово стало зле і він сховався в Феофанії, тільки ці побоювання підтверджує, відповідно. Ну, я би припустила, що Національне антикорупційне бюро діяло в інтересах слідства, тобто забезпечити наявність Романа Насірова в країні і вручення йому підозри. От по сьогоднішній новині спеціалізована антикорупційна прокуратура оскаржила в апеляційному суді заставу Насірова. Про що мається на увазі? Вони хочуть збільшення застави. Зараз вона 100 мільйонів, да. 100 мільйонів гривень. Да. Зараз Роман Насіров має можливість внести 100 мільйонів гривень і вийти з Лук'янівського СІЗО, лишатися на свободі і, відповідно, мати можливість вирішувати свої проблеми. Спеціалізована антикорупційна прокуратура і НАБУ від початку просили для нього заставу у 2 мільярди гривень. А потім погодилися на менше, десь на не мільярд. Не погодилися, а суд присудив 100 мільйонів. Я нагадаю... Лунало десь число 1 мільярд. Це чия пропозиція була? Компромісна якась? Тому що було 2 мільярди спочатку і 100 мільйонів була поміж ними ще мільярд. Ну, ви знаєте, я думаю, що 2 мільярди – це якраз та застава, яка була би прийнятною для Насірова. Чому 2 мільярди? Тому що за версією слідства 2 мільярди – це саме сума тієї шкоди, яку своїми діями завдав Насіров країні. Застава в 100 мільйонів, про яку нам розказують як про великий успіх, насправді для Насірова не є непідйомною. САП що хоче зараз? САП зараз проситиме в апеляції заставу для Насірова 2 мільярди гривень у сумі тієї шкоди державі, яку Насірову інкримінують. Ну, тобто будуть наполягати для того, щоб просто залишити його під вартою, фактично. Тому що зрозуміло, що таких грошей навряд чи буде внесено йому. А от Лещенко писав, якщо не помиляюся, про те, що зараз розіграється така гра, що адвокати дістануться апеляції і зменшують взагалі до 10 мільйонів. Так, це буде тактика. Це буде тактика адвокатів, намагання зменшити заставу. І тут, власне, цікаво подивитися на те, хто такі адвокати пана Насірова. Один із них, пан Черезов, є також адвокатом пана Журила, який є іншим підозрюваним Національного антикорупційного бюро. Він проходить по справі, якщо не помиляюся, об'єднаної гірничо-хімічної корпорації. Тобто це людина пов'язана із паном Мартиненком. І якраз по Журилу, який також знаходився під вартою, і також йому була призначена застава 100 мільйонів. Будь ласка, буквально кілька днів тому суд зменшив заставу до 12 мільйонів, і, відповідно, Журило має всю можливість вийти на свободу. Ви не знали цю заставу 12 мільйонів? Наскільки мені відомо, ні, але це інформація станом на вчорашній вечір. Можливо, сьогодні вже щось змінилося. Ви ж сама юрист, правильно, за освітою? Ну, тим не менше, спільний адвокат – це ж ні про що не говорить. Спільний просто адвокат... люди, які просто спеціалізуються. Знаєте, бо це цікаво, бо така повторюваність, скажімо, адвокатів у справах підозрюваних Національного антикорупційного бюро, вона також може свідчити про те, хто зацікавлений в захисті людей. Тому що цей адвокат спеціалізується в боротьбі з НАБУ. Тобто є російською состязательність сторон, змагальність сторін, і цей адвокат фаховий в цьому. Знаєте, просто ці адвокати, вони
повторюється і повторюється у справах фактично всіх одіозних підозрюваних НАБУ. Пан Черезов захищав не тільки Насірова, він також захищав Журила, він захищає Щурікова і Перелому, це інші підозрювані, які Зараз має походять. таке враження, що ми йому рекламу робимо, знаєш? Ні, але просто важливо розуміти, якими але- людьми займається ця людина. Ну так, але ж це ні про що не говорить. Адвокат, Я тоді- він же ж, чи ви вважаєте, що адвокат, професія адвоката, це завжди має бути тільки людина, яка захищає тих, Ні, в не кого вірить і обов'язково. так далі. Давайте Це тоді ж подивимося на те, номінальна хто річ. буде розглядати апеляційну скаргу по справі Насірова. Апеляційну скаргу розглядатиме рівно майже та сама колегія суддів, яка зменшила заставу Заставу пану для Журилова. Журилову. Ну, так це цікаво. Тобто, коли ми говоримо Оце про вже Так. інше зовсім. Це цікаво. Тому Знаєте, що але просто коли там ми багато говоримо- співпадінь, і адвокати, і судді. Це вже Але зовсім інша справа. Тому що Адвоката можна обирати, і тут не обмежено. А от чому судді Суддю також співпадають? обирає, начебто автоматизована, і, відповідно, теоретично захищена від втручання автоматизована система документообігу суддів. Але ми бачимо, що повторюються судді. Це, якщо не помиляюся, суддя Рибак, суддя Лашевич і ще один суддя. Боюся зараз помилитися з прізвищем. Вони всі троє будуть в тій самій колегії, яка розглядатиме про це треба апеляцію говорити по в пану першу чергу. Насірову. Тому що насправді адвокат, це людина, звертаються, люди там дізналися, хто робив успішні якісь кроки в цьому напрямку, і наймають тих самих адвокатів. Чому йому відмовлятися раптом? Але судді, яких має обирати система, система, і так. вона обирає одних і тих самих, це насправді цікава річ. Ваш центр протидії корупції буде щось робити в цьому напрямку? Звертати у увагу. І у вас є підозри, яким чином сталося так, що одні й ті ж судді розглядають ці справи? Ну, ми не можемо ніяких доказів для цього мати. Це питання до автоматизованої системи документообігу суддів. Просто Зі свого співпало. боку, А у вас ви можете звернутися до математиків, які займаються математичною статистикою, вони вирахують, з якою ймовірністю. Я думаю, що дуже корупція- невисока. Там всі троє, так? Всі троє Да. суддів одні й ті самі. Я думаю, що це дуже невисока. Співпадіння 3 суддів по близьких. ну, там кримінальних більша справах. колегія, там, якщо не помиляюся, колегія з 5 Але суддів, троє, але це математики ті вам самі розрахують, яка ймовірність того, що один суддя співпаде, яка ймовірність 2, а яка ймовірність, коли якась- 3 судді в колегії. Один з 10 тисяч випадків, значить, на Насірову Ні, просто йому це так. насправді це абсолютно не тролінг, тому що коли вираховується там, скажімо, фальсифікація на виборах, ця крива Гаусса, використовується як доказ того, що щось відбувалося на якихось дільницях. Це також так само можна непрямими доказами доводити, що Ну, це. ви знаєте, я би тоді також навела такий непрямий, умовно, доказ, скажімо, недостатньої незалежності судів у розгляді справи Насірова. Ми всі пам'ятаємо, що рішення по запобіжному заходу для пана Насірова ми очікували, що суд ухвалить в неділю, тоді, коли мав сплисти 72-годинний термін затримання Насірова. І, власне, тоді в суді не знаходилося чергового судді, який міг би розглянути клопотання про відвід судді. І голова суду потім мотивував це тим, що був вже вихідний день, чого це ми очікуємо, що судді в неділю будуть працювати. Так от, власне, колеги подивилися, що цей самосуд прекрасно по іншим справам працював в неділі, протягом року працював в неділі, і тільки в той час, коли треба було оперативно розглядати справу Насірова, виявилося, що чому цей суд мав працювати в неділю. Ну, це зрозуміло, в нас постійно затягують з такими речами, і це дуже важко довести насправді. Тому що немає суддів на роботі. Ну, інше питання, яке поки не лунало в нашій студії, можливо, десь вже ваш керівник Віталій Шабунін про це говорив. Чому він вважає, що Холодницький, голова САПу, перейшов на темну сторону? І чи перейшов він за цей тиждень знову на світлу сторону? Ну, ви знаєте, в нас є просто кілька справ, по яким діяльність голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури викликає в нас питання. Зокрема, вже лунало в медіа, що підозра... Уточнили, щоб наша глядачі не заплуталася. НАБУ розглядає справи, потім передає прокурорам. І Спеціально створену антикорупційну А прокурори йдуть з цією справою в суд. так? Прокурори здійснюють так зване процесуальне керівництво, тобто наглядають за розслідуваннями НАБУ. Згода прокурора потрібна для того, щоб справа була передана до суду, і, відповідно, державне обвинувачення в суді представляє прокурор. Тобто саме від роботи прокурора в суді залежить, наскільки якісно будуть представлені всі ті докази, зібрані антикорупційним бюро. Сторону, яку нібито перейшов, скажімо, це партнерські такі організації, НАБУ і САП. В деяких випадках ми бачимо, що не дуже по-партнерськи вони працюють.
вже лунало в медіа, що підозра по Насірову насправді лежала на столі в пана Холодницького з грудня, і з незрозумілих причин він затягував підписання цієї підозри. Це не один випадок подібний. Ми маємо справу Міжнародних авіаліній України. Фактично йдеться про те, що Міжнародні авіалінії України збирали з усіх пасажирів, зокрема із мене, я думаю, що із вас, спеціальний збір, який мав би бути перерахований в державний бюджет. Так от фабула справи така, що МАУ гроші з пасажирів зібрали, а державі не віддали. І, власне, тут є, з точки зору НАБУ, всі підстави, і, власне, з нашої юридичної точки зору також, всі підстави мати підозру посадовим особам НАУ, але Назар Холодницький відмовляється підписувати цю підозру, і він, насправді, дуже маніпулятивно тлумачить юридичний бік справи, заводячи слухача в такі деталі, в яких їм важко розібратися. Наша юридична оцінка така, що... не погоджуємося ми, скажімо, А з під чим оцінкою. впливом, на ваш погляд, політичним опинився Назар Холодницький? Ви знаєте, по тим справам, принаймні, де ми не бачимо його ефективної роботи, можна було би сказати. Я ще один приклад наведу. Можна було б сказати, про чий вплив? Можна було би сказати, що пан Холодницький, ймовірно, вчиняє дії, які принаймні грають на руку деяким олігархам. Зокрема, не так давно спеціалізована антикорупційна прокуратура не спромоглася зробити дуже просту річ – забрати ліцензії на розробку надр в компанії пана Злочевського. Я думаю, що... Помалу, я так розумію, під впливом Коломойського. Ви вважаєте, він опинився? Помалу лишається непідписаною Так. підозра. Ми, звичайно, не можемо стверджувати, що Коломойський якось неправомірно А впливав на Злочевський ще ж людина з Холодницького. попередньої влади, з команди Януковича, Да, да? щодо якого мала би бути загальна згода Він по... просто під впливом грошей. От так. Ну, ми не ловили його за руку, ми, звичайно, не можемо це стверджувати, але Ще раз його... звернувся Назар Холодницький, коли очолював або був першим заступником прокуратури Автономної Республіки Крим тут на материку. Він завжди був в нашому ефірі і з задоволенням надавав нам коментарі, але протягом тижня, якщо в понеділок ми ще дозвонювалися, то з понеділка ми вже не можемо навіть, він не відповідає на наші дзвінки. Я сподіваюся, Назар Холодницький знайде час, щоб опинитися в нашій студії або відповісти на ті питання, які накопичилися протягом тижня, хоча б по скайпу. Ми також раді були би почути відповіді пана Холодницького на питання, зокрема, по МАУ. Це питання лишається відкритим. На питання, чому його прокурори не спромоглися забрати ліцензії на розробку надр в компанії Злочевського і фактично в такий спосіб втратили можливість забрати в цих компаній ліцензії. Також є питання по тому, чому Назар Холодницький і його прокурори не спромоглися розірвати угоду про заснування підприємства навколо Запорізького титано-магнієвого заводу. Можна було повернути 490 мільйонів гривень, але, на жаль, САП через недбалість, або з інших причин цю можливість втратив. Ну, я коли говорила, що, можливо, він під впливом грошей, мала просто на увазі, що справи дуже багато грошей стосуються. От і все. І відповідальність тисне на нього, розумієш? Це треба зважити все і так далі. Тому я здивувалася, що з самого початку, коли ви прийшли в ефір, ви сказали, що от нарешті ви з великою гордістю і радістю, значить, готові навіть представляти НАБУ. Тим не менше, дуже багато часу пройшло від моменту створення антикорупційного бюро, і от зараз ми маємо тільки одну єдину, в принципі, таку гучну справу, яка ще не завершена, і невідомо чим завершиться, враховуючи... Великий розголос і багато політичних сил, які на межі похибки намагаються зробити собі рейтинги. І вже ніби з гордістю, а чи не замало це цієї однієї справи, яка ще й не доведена до кінця, і слідство триває, і якщо вірити 9 адвокатам, то все дуже неоднозначно. Який зараз ми маємо результат Національного антикорупційного бюро? Вони свою першу справу передали до суду, якщо не помиляюся, в лютому минулого року. Тобто, умовно, рік тому. Зараз в них в судах 52 справи. Не всі з них такі дрібні. Є третина справ по суддям-хабарникам, а це, насправді, це надважливе питання. Тому що це люди, від яких залежить доля, безпосередньо залежить доля пересічних українців. Питання правосуддя – це судді, в першу чергу. Да, звичайно. Це не прокуратура і не правоохоронці. Третина справ Національного антикорупційного бюро, які зараз є в судах, вони по суддям-хабарникам. Чи розглядають суди ці справи по своїм колегам-хабарникам? На жаль, ні. Не розглядають. В суді зараз знаходиться справа військового прокурора Кулика, який є першим в Україні топ-посадовцем, обвинувачуваним в незаконному збагаченні.
Що робить суд із цією справою? Він не призначає її до розгляду приблизно 4 місяці. Це також не поодинокий приклад. Справа Украгролізингу – це державне підприємство. Це справа, в якій можна було би повернути в бюджет України 115 мільйонів гривень. 10 місяців суд не може призначити навіть підготовче судове засідання по справі. не можуть. Не може просто провести це підготовче судове засідання. А немає ніяких механізмів, щоб якось їх швидше, там, мінімум, щоб вони мають за 2 місяці це зробити і так далі. Немає юридичних ніяких... Кримінальним процесуальним кодексом вони мають призначити це підготовче засідання, провести його за 5 днів від моменту подачі. 5 днів, але 10 місяців цього не відбувається. Ми зараз продовжимо спілкуватися з Анастасією Красносельською, бо ми хочемо зараз поговорити по телефону з Тетяною Чорновіл. І я поясню, чому ми її підключили. Тетяна вважає, що навколо справи Насірова саме дуже багато піару і розголосу. В ті ж дні, коли порушувалася, вона якось зникла з інформаційного поля, або не мала такого розголосу закриття справ проти Іванющенка або Юрія Єнакіївського, про що нам повідомив генеральний прокурор, який сказав, що без подання прокуратурі і Верховний суд закрив цю справу. Відповідно, ще влітку було закриття апеляційним судом його виключення з розшуку, і він зник з розшуку і міжнародного. Тобто Юрій Єнакіївський, який був уособленням корупції часів Віктора Януковича, тепер вважається у нас в країні законослухняною людиною. І мені кажуть, що Тетяна вже на прямому зв'язку. Доброго вечора, Тетяно. Добрий вечір. Перше, чому ти вважаєш, що справа Насірова перетворилася на піар? Коротко, буквально там кілька слів. Я так не вважаю. Справа Насірова, по якому він зараз притягнений до відповідальності, це було моє, в принципі, розслідування. І це абсолютно ґрунтовне розслідування. Справа просто в тому, що на цьому просто чогось дуже багато хто піариться. І що значить піариться? Наприклад, є такі депутат самопомочі Джурджі, який на цьому багато піариться. Чому я про нього так говорю? Тому що він використовує цю справу, щоб розвалити свої справи в ДФС. Тобто, Тетяна, ви абсолютно зараз підтримуєте все, що робить НАБУ, не вважаєте, що є якісь помилки або забагато піару навколо, тобто все йде своїм чином. Як я можу цього не підтримувати, якщо є, скажімо, все, що зараз зробило НАБУ по справі Насірова, тобто те, що йому висунуто обвинувачення, все це до останнього факту я писала в заяві, і, звичайно, якщо це все розслідувала, я дуже зацікавлена, щоб воно дійшло до кінця. Звичайно, я підтримую те, що робить НАБУ. А коли було проведено це розслідування ваше? Заява була коли написана? Це розслідування почалося на початку 2015 року, коли почала перевіряти сплату податків паном Онищенком. З того часу, десь середини 2015 року, чимала кількість моїх заяв, де вже фігурує особисто Насіров. А куди ці заяви писалися? Ці заяви писалися в різній структурі, що з Насірова в першу чергу НАБУ. То заяву, яку я прилюднила, це була остання з них. Якщо ви бачите, там чому остання, тому що там вже несплата податків вже фігурує 2 мільйони. Починалися ці заяви з 500 мільйонів, потім, верніше, мільярд, 2 мільярди. Спочатку було 500 мільйонів, потім, коли це стало мільярд, я вже писала про мільярд, а потім це вже стало 2 мільярди. Тетяно, а щодо, повертаючись до справи Юрія Іванющенка або Юрія Єнакіївського, на ваш погляд, чи відповідальність, що це так ганебно розсипалося все і справи закриті? Це зовсім різні по складності справи щодо розслідування. Я вам поясню чому. Скажімо так, зараз політичну волю і, в принципі, спроможність структур, які розслідують, висунули в бік. А просто самі справи між собою дуже різняться. Справа в тому, що пан Насіров займав посадовий обов'язок. І той, зокрема, злочин, який розслідувала я, він просто 1, 2, 3. Тобто не сплачені були великі податки, пан Насіров їх розписав, податки не сплачені далі, пан Насіров розписав другий раз, податки не сплачені знову, пан Насіров розписав. Тобто кожен розпис після сплати податків – це ж відповідальність пана Насірова. Він посадова особа, він ставив підписи. Тобто чітко видно, що таке Юрій Іванющенко. Юрій Іванющенко ніколи не займав посади. Фактично, якщо говорити про кримінальні справи, він був смотрящий. Фактично він давав усні вказівки.
Тому, в принципі, так просто розслідувати, як з паном Насировим, взагалі не виходить. Я, наприклад, щодо Іванющенка не можу написати таку просту прямолінійну заяву, як щодо пана Насирова. В випадку розслідування пана Іванющенка дуже важливо, щоб на нього почали давати покази. Тобто це фактично злочинна організація, це притягнення тих людей, які були на посаді злочинних організацій, і далі свідчення цих людей. Тобто, насправді, це досить таки важкі процеси. В нашій державі, якщо знову-таки, зверніть мою там приклад спецконфіскації, коли ти включаєшся в боротьбу за, скажімо, повернення державі великих крадних грошей часів Януковича, тебе починають знищувати всі. Тобто ти не бачиш ніде ні підтримку, ні з середовища мас-медіа, ні з середовища там підтримки якихось антикорупційних організацій, не з середовища навіть якихось західних посольств, тому що, розумієте, цей спрут Януковича корупційний, він настільки зараз вкрився цю країну, що людина, яка йде на боротьбу з ними, вона опиняється фактично сама один на один. І ви Тетяна, а можна я уточню, щоб глядачам було... Тетяно, щоб було зрозуміло глядачам, от Іванющенко, по яких епізодах розглядалися кримінальні справи? Там, на нього що, багато... Я зараз розкажу, але просто я хочу вам сказати зауважити. Тобто, якщо відбулося насправді, є певний суддя. Він думає, я буду включатися в цю боротьбу, де я буду сам один, да? Або от мені зараз зі мною комунікує пан Портнов, а пан Портнов у нас має комунікацію з усіма фактично суддями. І цей пан Портнов пропонує мені вислухати пропозицію від Януковича, взяти грошей і далі піти, скажімо, на пенсію. І от який вибір? Ну, мабуть, краще дуже. Розумієте, яка логіка наших суддів? І фактично така ситуація зараз у всіх справах, що стосуються колишніх, і, на жаль, отак у нас ганебно працює система. Я думаю, що це саме відбулося в випадку справи Іванющенка. Чому там ще проблема в цій справі Іванющенка? В тому, що я так розумію, що основний, знову такий акцент, взагалі, що таке справа Іванющенка в Україні? Це справа кіотських коштів. В цій справі є своя ще окрема проблема. Тобто, якщо я говорю, потрібна людина, яка дасть покази, тобто якась людина, в якої впирається слідство, так, вона підписувала документи, вона є директором якоїсь фірми, тобто якоюсь службовою особою, да? Її беруть, вона підписує, наприклад, угоду зі слідством, дає покази на Іванющенка. Тобто тільки таким чином можна розслідувати. Що стосується справи кіотських коштів, то там, наприклад, все спирається в людину, яка зараз має депутатські повноваження, такий цей пан Недава з блоку БПП. Тому, в принципі, оця от справа, основна справа Іванющенка, вона просто вперлася в глухий кут. По суті. Тетяно, а давайте ще повернемося ще раз до справи Насірова. От як ви вважаєте, ми зараз тут всі будемо робити такі прогнози, чим вона закінчиться? Ви знаєте, взагалі, насправді, вже ми маємо дуже хороший результат. Результат в тому, що демонструємо, скажімо так, людям, які займають державні посади, що безнаказано такі схеми не проходять. Тобто його посадять, як ви вважаєте? Це схеми, які були раніше, да? Тобто, і посади, які раніше люди займали, ми бачимо, що є дуже велика проблема в їх розслідуванні, бо дуже великі кошти там захищають, скажімо, колишніх. Тетяна, вибачте. Так, а скажіть, ви вважаєте, що його посадять? Який буде вирок? От ваш прогноз? Я не знаю, який буде вирок, але мене нинішній результат, я хочу вам сказати, дуже влаштовує. Тобто навіть якщо цей суд буде тривати, не знаю, там рік-два і закінчиться нічим, вас все одно це влаштовує? Що значить нічим? Просто виправдають, наприклад. Якщо ми показуємо урок держслужбовцям, це більше, ніж щось. Розумієте, насправді, будь-яка, скажімо, мета тих людей, які цікавить інтереси держави, це не те, щоб хтось там сидів у в'язниці і держава їх годувала, а тому, що корупційних злочинів не було і що вкрадені корупційним шляхом гроші були повернуті в держбюджет. Це головне завдання. Тому, коли мені говорять про те, що головне завдання всіх посадіть, я не согласна. Я не маю сталінські якісь, знаєте, там нахили. Дякую, це була Тетяна Чорновол, народний депутат, яка попередні роки була журналістом-розслідувачем, і для якої всі ці корупційні справи були частиною професії. От повертаючись до справи Іванющенка, ви теж згодні, що це людина, яка була смотрящим, і доводити такі справи майже неможливо в наших судах? Ви знаєте, проблема справи Іванющенка в тому, що закрита вона зараз виключно з вини Генеральної прокуратури України. Питання не в тому, чи змогли цю справу довести, чи ні. Справу Іванющенка закрили процесуально, тому що за рік слідства Генеральна прокуратура вчинила
одну слідчу дію. Одну. Вона допитала юриста, який писав заяву про злочин щодо Іванющенка. Так склалося, що це наша заява, Центр протидії корупції. І, відповідно, за рік розслідування в цій кримінальній справі відбулася одна слідча дія. Перепрошую, нам Юрій Луценко, генпрокурор, повідомив, що закрив справу Верховний суд України. Тобто ця справа була в суді, і поки її розглядала Генеральна прокуратура, і суд закрив, вже встигли дійти до Якщо Верховного говорити суду? просто, то суд закрив розслідування. Ага. Справа ніколи не була передана до суду. Суд просто закрив розслідування за позовом адвокатів Іванющенка, і суд насправді ухвалив законне рішення закрити справу через відсутність слідчих дій протягом року, відповідно, у цій справі. Звичайно, подавалася апеляція, але суд апеляційний лишив в силі рішення, і, відповідно, Верховний суд також ухвалив цілком правосудне рішення лишити в силі рішення про закриття розслідування. А в нас же судді проходили люстрацію? Судді не потрапляли, здається. Ні. Тобто в нас всі, хто колись був, так вони всі і лишилися. Всі Судді проходили кваліфікаційне оцінювання. Його робила Вища кваліфікаційна комісія суддів України. І зараз, коли формується Верховний той суд... самий орган, тобто фактично кваліфікаційне оцінювання суддів було провалене. І провалене воно було Вищою кваліфікаційною комісією суддів, тією ж Вищою кваліфікаційною комісією суддів, яка зараз має обрати для нас новий Верховний суд. Слухайте, я розумію, що в нас все одно все потім закінчиться, наша дискусія тим, що треба міняти суди, але тим не менше, повертаємося до того, що ви дуже хвалили НАБУ за рішення Насірова, понасірувала. Але бачите, була Таня Чорновіл, яка сказала, що вона написала там першу свою, заяву і звернулася в відповідні органи, я так думаю, що в прокуратуру, з тим, що треба перевірити. Це було початок 2015 року, вона сказала. Початок 2015 року, зараз ми маємо початок 2017 року. Тобто 2 роки десь лежали ці заяви, накопичувалися. Це взагалі нормально 2 роки розслідувати таку справу? Насправді, да, таку справу можна розслідувати і довше. Я наведу просто один простий приклад. Сполучені Штати Америки справу проти Лазаренка розслідували майже 10 років. Майже 10 років. Це нормальна, насправді, слідча робота. Справді не так просто знаходити прийнятні для суду докази для такого роду справ. Звичайно, корупція переважно не лишає документів, розписок, або лишає щось на кшталт амбарної книги, значимість якої ще треба довести. До речі, нічим не закінчилася ця справа. Чому? Пред'явлена підозра пану Охендовському, голові Центральної виборчої комісії. І, відповідно, ми чекаємо, коли справа буде передана до суду. І вони вже такий трикутник з 3 справ зробили Охендовського. Це одна з яскравих була справ Насірова, яка принаймні розглядається. І знову повертаємося до справи Іванющенка, яку я вважав все ж таки знаковою справою по часах Януковича, по корупційних схемах. Треба розмежовувати органи досудового слідства, справу Іванющенка, як і всіх людей з санкційного списку, Генеральна прокуратура України розслідує. Ніби Генеральна прокуратура хотіла передати НАБУ цю справу, правда? Генеральна прокуратура зараз не може за законом передати НАБУ справу і не зможе це зробити до кінця цього року. Але справді є ризик, що коли спливе, власне, строк розслідування для Генеральної прокуратури, а саме в грудні цього року Генеральна прокуратура спробує всі ці мертві справи, в яких вона не змогла забезпечити ніякого прогресу за 3 роки, передати Національному антикорупційному бюро і в такий спосіб звалити свою провину на Національне антикорупційне бюро. Тим не менше, я не пам'ятаю, звідки це взялося. Можливо, це якесь було інтерв'ю пана Ситника, який не дуже охоче висловився про те, що він готовий взяти оці справи старі по грошах Януковича. Каже Анастасія, що це мертві справи. Тобто мертві справи. Так, але він історію успіху вони не дадуть. Ні, так я про це і кажу, що він і не дуже хотів брати ці справи. Хоча насправді там дуже багато грошей зависли на рахунках. Зараз вже розморозили гроші. Іванющенка, да. Санкції ЄС зняв санкції, відповідно будуть розморожені гроші пана Іванющенка. Так, це тому 200 мільйонів доларів. В принципі, НАБУ могло би собі зробити теж хорошу славу, якщо би забрати ці справи. Якби НАБУ починало з нуля розслідувати цю справу і мало можливість самостійно шукати свідків, отримувати документів, відповідати за схоронність цих документів і, відповідно,
скажімо, наявність свідків, тоді, можливо, ми могли би говорити про результат Національного антикорупційного бюро. Але справи 3 роки лежали в Генеральній прокуратурі. Ми не знаємо, чи є там взагалі якась доказова база, які докази там є, які документи збережено, які документи втрачені. А в випадку Генеральної прокуратури, я би, наприклад, не розписалася про те, що всі докази в цих справах належно Генеральною прокуратурою зберігаються і Тетяна охороняються. Шевчук казала, що людина, в яку впирається справа Іванющенка, вона є народним депутатом, і вона знаходиться, я прізвище забув, не ВАДА, щось таке. Він знаходиться в блоці Петра Порошенка. Тобто, на справу Іванющенка теж є політичний вплив, я розумію, з боку чинної влади. На дуже багато таких справ може бути політичний вплив з боку чинної влади. Я думаю, що Солом'янський... Може бути, чим по цій справі ми можемо казати, що чинна влада абсолютно зацікавлена, щоб вона не розглядалася. Ви маєте на увазі справу Іванющенка. Ми не зловили нікого за руку, але давайте дивитися за фактами. Генеральна прокуратура України, а саме заступник генерального прокурора Юлії Луценко, пан Столярчук, який, до речі, був заступником і Шокіна, він... особисто, фактично, він був процесуальним керуючим по справі Іванющенка. І це на ньому... Це є керівник департаменту, як називають, Кононенка? Ні, це перший заступник Юрій Луценко, і це людина, яка була заступником ще Шокіна. Це людина, яка була процесуальним керуючим у справі Іванющенка. Тобто це той посадовець, на якому лежить повна відповідальність за провал цієї справи. Чи його звільнив Юрій Луценко, коли вступив на посаду? Ні, він сказав, що він дає Столярчуку 100 днів, щоб показати свій результат. Так вже минуло 3 по 100 днів, Напевно, але показав. Столярчук лишається на посаді. Чи звільнили пана Столярчука після того, як, власне, здійснявся цей публічний скандал з зняттям санкцій з Іванющенка? Ні. Що це означає? Це означає фактично, для нас принаймні, це означає, що Юрій Луценко бере на себе політичну відповідальність, в тому числі за розвал цієї справи. Дивіться, в мене це останнє запитання, можливо, в Наталки ще будуть. По цих 3 справах, про які ми багато сьогодні говорили, справа Охендовського – це справа політичної корупції на рівні ЦВК, справа Насірова – це абсолютно корупція державного службовця, і справа Іванющенка – це така модель смотрящого. От економічні злочини. 3 такі справи, короткі прогнози, які їх перспективи по кожній з них? Можете? Ви знаєте, я думаю, що по справі Іванющенка, принаймні по кіотським грошам, ця справа програна. Зараз Генеральна прокуратура намагається сказати, що вона розслідує ще якусь справу по Іванющенку. Це не справа кіотських грошей. Зрозуміло, Відповідно, програна 200 мільйонів, які були заморожені європейськими санкціями, вони для України фактично втрачені. Справа Насірова... 200 мільйонів – це на сьогоднішній день 5 мільярдів гривень. Отак, щоб це більше, ніж справа по справі Насірова, 2,5 рази. 5 мільярдів гривень Україна програла. Справи Україна не просто програла, Україна і втратила, Україна навіть не почала боротьбу судову за ці гроші. Це треба розуміти. Що стосується справи Насірова, я думаю, що від вироку по справі Насірова нас відділяє в кращому випадку роки 2. Я нагадаю, що справа навіть не передана до суду, ми слідкували тільки за запобіжним заходом. Я казала, як довго суди затягують, як надовго суди затягують розгляд справ НАБУ. Я думаю, що справу Насірова також будуть затягувати. І якщо за цей час ми не зробимо або судову реформу, що мало ймовірно, або не створимо антикорупційний суд, то перспективи справи Насірова будуть також нульові. Ми вже побачили, що в Україні просто немає суддів, які спроможні політично незалежно такого рівня справи розглядати. Те саме, відповідно, щодо справи Охендовського, це також справа політична, це голова Центральної виборчої комісії, це людина, яка фактично привела до влади всіх, хто зараз при владі знаходиться. Чи знайдуться в нас судді спроможні політично нейтрально це розглядати? Я сумніваюся. Відповідно, успіх цих справ впирається в створення антикорупційного суду і, що більш важливо, в процедуру добору антикорупційних суддів, на які не зможе впливати президент і його оточення. У мене завжди виникає таке питання, все-таки питання політичної волі. От коли кажуть, що там судді у нас корумповані, але коли ми бачимо рішення, як перебігають справи на такому рівні, ми розуміємо, що на кожному з арештом, не з арештом, а з вибором запобіжного заходу для Насірова, на кожному етапі були складності. Там їх не пустив якийсь вахтер, там вони не могли знайти карету швидкої допомоги і так далі. Тобто це якась така паутина. От коли пан Порошенко вибирався президентом, так, всі цитували дуже лідера Сінгапуру і казали, що треба посадити 3 друзів. І фактично от питання політичної волі. От як ви вважаєте,
в кого ця політична воля? Тобто, коли ми говоримо про бізнес, Не ясно, знав, що ти відповіла на запитання вже. є бізнес, Кого є маємо? гроші. Ні, але ж президент, він не може втручатися в роботу прокуратури, правильно? Ну, і суддів ну теж. наприклад, Ну, ні, і суддів ні, теж. теж. Так. Так от, Президент України це та людина, яка подавала закон про судоустрій і статус суддів. Це президентський законопроект. За законом, президент України це та людина, яка має виключне право подавати законопроекти про створення нових судів. Президента України зараз є вся можливість створити антикорупційний суд, зробити процедуру добору антикорупційних суддів справді незалежною і в такий спосіб показати, що він готовий дати судовій системі садити його друзів. тобто Чи є відчуття, що все-таки немає політичної Ні, волі є на це. абсолютне відчуття, що президент України зараз, на жаль, не зацікавлений в посадках, якщо можна так сказати, 3 його друзів. Ну, хоча б ворогів. Анастасія Красносельська, Так? Центр протидії корупції. Нам сьогодні такі печальні новості. Тому що по всіх 3 справах, які цікавили мене, ви сказали, або ми програли, або перспективні. Я сказала, що в нас нульові. є шанс створити антикорупційний суд, і тоді мати Як тих Юрій суддів, Романенко написав, які зможуть антикорупційний це парламент, зробити. антикорупційного президента. І Ні, це тільки антикорупційний А суд. вас не опускаються руки взагалі? Ви от, займаєтеся такою громадською організацією. продовжуємо розмову. Так, продовжуємо. Так? Ну, а я в нас так вже розумію. закінчується А у нас час? та- Ну, у вас руки не опускаються, коли ви це все бачите, оцю всю паутину, яка все навколо, а ви от так бадьоро. Ви знаєте, зараз от якраз чому я сказала, що я з радістю відповім про за НАБУ. Тому що ми розуміємо, який рівень спротиву був навіть тому, щоб оголосити Насірову підозру. Ми розуміємо, що суди мали намір дати Насірову втекти через 72 години. І тим не менше зараз Насіров під підозрою знаходиться в Лук'янівському СІЗО. Я нагадаю випадок з електронними деклараціями. Минулого року ми всі стежили просто як за Санта-Барбарою, за спробами вбити систему електронного декларування. Тим не менше, система працює, і НАБУ, якщо не помиляюся, вже більше 25 чи 30 справ веде по брехні в деклараціях топ-посадовців. Велика Це означає, оптимістка. що наші зусилля все-таки повільним кроком, але приносять результат. Я дякую вам за розмову. Просто Осман сказав, що ви з поганими новинами. Я кажу, людина от не втрачає надії, оптимізмом просто. Дякую Друга вам. частина нашої програми, яку ви маєте запам'ятовувати потрохи назву «Вогонь сьогодні», вона більш розважлива. Це Розважальна більш. Розважальна більш. Вона про моду, про те, що модний журнал, він наймодніший «Вог». Це Наймодніший журнал Vogue, світу «Вог», це присвятив американський «Вог». «Вог». І вони що, обкладинку віддали? Про Ні, це? ні, не обкладинку, там всередині, а але всередині. багато фотографій. Так. Фотографії пов'язані з кримсько-татарськими костюмами. І Там кримсько-татарські дівчата там. моделі. Да, от про це і буквально за 5 хвилин. Дякую, Анастасія. Дякую. Дякую.